Я глибоко переконаний, що перевибори нічого не змінять. Я можу обґрунтовувати, що наступний парламент ще буде більш кризовий, якщо вибори будуть восени, ніж сьогоднішні. Це перше. Ну, в нас ще є шанс спинитися, тому що 300 з гаком депутатів в парламенті, напевно, 350 мають спільність поглядів демократичних в інтеграції Європейський Союз, НАТО і так далі. Це перше. Друге, позиція Яценюка мені зрозуміла. Не тільки тому, що я в Народному фронті. Перше, він скрізь говорить, я кажу. Припиніть оцю розмову про звільнення Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра. З одної причини. Є інструментарій. 150 підписів. Підписуйте. 226 голосів. Уряд піде в відставку. Крапка. Постійно, кожен день, кожен тиждень оце обговорення, воно нічого не дає. Іде, не йде, іде, не йде. Воно тільки дестабілізовує ситуацію, впливає на кожного міністра. Я собі уявляю, як там працювати під не просто вогнем критики, да? Тобто, коли ми критикуємо якісь там конкретні напрямки, це один річ, а от будемо, не будемо. Третє. Ну, дійсно, це позиція урядовців. Чотири міністра повернулись, забрали свої заяви про відставку і сказали, сьогодні керівник уряду сказав, якщо ми підемо, підемо всі. Це нормальна позиція. Це позиція команди, яка працює рік, а частина людей працює два роки. Тому, ну, я вважаю так, після звіту уряду або парламент і ті так звані або опозиціонери, або ті, хто в коаліції, опозиціонери до дій уряду, приймають рішення про відставку, немає питань, нехай це роблять, це є законом передбачений механізм. Або відбувається переформатування, яке відбудеться, тому що навіть якщо вони відкликали свої підписи про відставку, так, все-таки це не означає, що це ці люди будуть працювати. Ми їх будемо змінювати і так далі. Але тоді даємо ще вотом довіри і не розхитуємо ситуацію, допомагаємо. От і все. Для країни сьогодні, останнє скажу, колеги, про вибори. Що змінять вибори? Ви бачили вчорашнє опитування соціологічної групи «Рейтинг». Фактично, плюс-мінус, зміниться ситуація не настільки, просто буде більше дрібних фракцій. Домовитись ще буде важче, тому що при всій критиці до блоку Петра Порошенка Народного фронту, ну, двом фракціям великим, які мають 220 депутатів разом, набагато легше домовитись, ніж 10 фракціям. Це перше. Друге, є загроза збільшення фракції «Опозиційний блок», на жаль, вдвічі. Проходження партії «Відродження», Кернеса, «Нашого краю», колишніх регіоналів, популістів, плюс додаткові фінансові витрати, плюс ви подивіться, що в нас відбувається сьогодні в парламенті, коли нема виборів. Якщо будуть вибори, це буде просто вибух. І Росія, на жаль, може з цим скористатися. Плюс позиція західних союзників, які говорять про те, що в них є зауваження до уряду, до реформ, яких там, можливо, вони не відчувають, але момент один, вони хочуть політичної єдності.